Доброго вечора. В ефірі новини «Йо Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаїв знову перевіряють повідомлення про замінування. Миколаївські піротехніки знищили 7 вибухонебезпечних предметів. Сьогодні о 12:24 на пошту Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївській області надійшло чергове повідомлення про мінування. Інформацію про це підтвердила речниця Головного управління Нацполіції Марина Калина. У повідомленні йдеться про мінування 13 об'єктів міста. Серед них два миколаївських мости, аеропорт та залізничний вокзал, офіси політичних партій, три навчальних заклади, торговельно-розважальний центр та ринок. Мінер повідомив, що вибух станеться о 15:00. Станом на цю годину повідомлення про вибухи від служб екстреного реагування не надходило. Зокрема, інформація про замінування торговельно-розважального центру «Сіті-центр» надійшла о 13:00. Евакуйовано було 250 людей. Віктор Лещенко, працівник «Сіті-центра», розповідає, як тривала евакуація людей. Ну, вже не перша евакуація, кіпішу. Це вже не перша евакуація. Кіпішу ніякого немає. Люди все розуміють, ходять. Ніяких проблем з евакуацією в «Сіті-центрі» немає. Перевірки тривали на Варварівському та Інгульському мостах, Миколаївському національному Чорноморському університеті імені Петра Могили. Вибухівки не знайшли. Станом на 17:23 відпрацьовано 50% об'єктів. На інших тривають обстеження, говорить речниця Нацполіції Марина Калина. 5% від замінованих об'єктів. Половину обслідували. Тривають. Ніна Булах, Валентина Гурова. Новини ЮА Миколаїв. Сьогодні, 25 червня, із запізненням на 20 хвилин розпочалась 52-га позачергова сесія Миколаївської міськради. Депутати затверджували порядок денний, коли надійшло повідомлення про мінування будівлі міськради. Розпочалась евакуація. Будівлю виконкому та ряд інших об'єктів замінували. Роботу на 52-й сесії розпочали 28 депутатів та міський голова. У порядку денному 16 пунктів, що стосуються бюджету та змін форми майна. О 10:56 в зал зайшли співробітники поліції, які сповістили про мінування. Міський голова Олександр Сінкевич оголосив перерву. О 12:17 засідання продовжили. В сесійній залі зареєструвалось 30 депутатів. Разом з міськрадою замінували ще 9 об'єктів міста. Головне управління Нацполіції, супермаркет АТБ, управління Служби безпеки України, дитячий садок номер 118, управління капітального будівництва, адміністрації Корабельного, Заводського та Інгульського районів, Миколаївського інформацію підтвердила речниця Головного управління Нацполіції Миколаївській області Інна Парфенова. Раніше о 10:15 на електронну пошту Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло анонімне повідомлення з вимогою визнати незалежність ДНР-ЛНР. Про це повідомив речник Державної служби з надзвичайних ситуацій Артем Вагін. Таким чином, говорить речник управління Служби безпеки України Миколаївській області Андрій Середич, люди, які надсилають анонімні повідомлення про мінування різних об'єктів інфраструктури в Миколаєві, засвідчили свою причетність до невизнаних терористичних організацій Ліберально-демократичної партії Росії. Хвиля завідомо неправдивих повідомлень про нібито погрозу вибуху в різноманітних об'єктів Миколаївської області, безперечно, переслідувала певні свої цілі. Крім, умовно кажучи, дезорганізації роботи органів державної влади, правоохоронців, це ще й була, очевидно, такий своєрідний меседж від тих, хто направляв ці повідомлення. Наразі, от сьогодні, буквально інформація сьогоднішнього дня, що аноніми засвідчили свою причетність до невизнаних терористичних організацій на сході України. Хочу вам сказати, що правоохоронці в будь-якому випадку продовжуватимуть виконувати свої обов'язки відповідно до алгоритму, який діє у таких випадках, але тепер принаймні зрозумілі, що з ким ми маємо справу і що з такими повідомленнями, на жаль, нам доведеться ще жити принаймні до кінця виборчої кампанії. Зупиняє роботу в парламентській асамблеї Ради Європи українська делегація. Все через нічне рішення європейських депутатів повернути Росію до складу парламентської асамблеї Ради Європи. Хто та чому так проголосував і як на повернення через 5 років відреагували у світі, далі у матеріалі Олени Близнякової. Нам доводиться сидіти тут разом зі злочинцями, які брали участь у кровопролиттях в Україні. Ми більше не можемо знаходитися тут, у цьому півколі. З такими
словами, українська делегація йде із сесії ПАРГІ. Так демонструє свою позицію щодо нічного голосування. У другій за київським часом більшість делегатів вирішили повернути Росію до складу асамблеї. А вже зранку Україна зупиняє свою роботу в цій структурі. На це має бути реакція. Поки що реакція української делегації така: призупинення роботи на цій сесії, крім питань, де ми будемо оскаржувати повноваження російської делегації. Далі звернутися до Верховної Ради України, до президента, Міністерства закордонних справ України щодо вироблення позиції України щодо участі нашої держави в роботі Ради Європи. Втім, розповідає, на цій сесії Україна готова працювати щодо оскарження повноважень російської делегації. Зранку за це вже проголосували. Зокрема, промова голови української делегації Володимира Ар'єва ґрунтувалася на тому, що в складі російської делегації є депутати, обрані, зокрема, жителями анексованого Криму. Впродовж доби росіяни хоч і перебуватимуть у залі разом з рештою делегатів, права голосу не матимуть. Рішення щодо того, чи будуть підтверджені повноваження росіян, ухвалять завтра. Виступати ж їм не заборонено. Я хотів би почати з подяки нашим колегам, які працювали до пізньої ночі напередодні. І я вдячний всім їм, бо тут був діалог, а діалог – це те, що має бути в Раді Європи. Ми тут представляємо народ Росії. А це Петра де Сутен, бельгійська депутатка, автор резолюції щодо обмеження санкційних можливостей у ПАРГІ. Саме так Росія, яка була виключена ще 2014-го через збройну агресію в Україні та анексію Криму, повернулася в цей зал. Головний аргумент де Сутен – громадяни Росії не можуть отримати допомогу у Європейському суді з прав людини. За резолюцію проголосували 118 депутатів, проти 62, ще 11 утрималися. Червоним виділені країни, делегації яких у повному складі підтримали документ. Це, зокрема, Азербайджан, Франція, Туреччина. Жовтий колір – це країни, які частково підтримали проєкт, приміром, Німеччина і Вірменія. Проти резолюції виступили Україна та Грузія. Також більшість делегатів зі Сполученого Королівства і Польщі. Ці країни позначені зеленим. Речниця українського МЗС Катерина Зеленко каже, повернення Росії до ПАРГІ – це відкат назад. Ми за великим рахунком чудово розуміємо, що повернення країни-агресора за стіл переговорів аж ніяк не сприятиме припиненню російської агресії. І це не той інструментарій, який потрібно долучати. Росія розуміє мову сили. І тому саме використовуючи санкції, інструменти політичного тиску, можна досягти мети. Водночас очільник російського МЗС Сергій Лавров зауважує, повернення їхньої делегації – позитивне рішення. Важливо, що делегації, які проголосували за цю резолюцію, а їх, повторюю, була більшість, чітко заявили, що права, які повертають Росії, не можуть бути оскаржені. На рішення ПАРГІ президент Володимир Зеленський відреагував у Фейсбук, написав «розчарований», адже минулого тижня особисто спілкувався з президентом Франції Макроном та канцлером Німеччини Меркель. Намагався переконати пана Макрона та пані Меркель, що повернення російської делегації до ПАРГІ можливе лише після того, як Росія виконає принципові вимоги асамблеї. Шкода, що наші європейські партнери нас не почули та вчинили інакше. Я вдячний українській парламентській делегації та дружнім національним делегаціям, які мужньо боролися до кінця. Нині ж у парламентській асамблеї Ради Європи триває таємне голосування за обрання віце-президента ПАРГІ. За квотою Росії на цю посаду висунули депутата Держдуми Леоніда Слуцького. Він від 2014-го перебуває у санкційних списках США та ЄС. Нову купюру номіналом 1000 гривень показали в Нацбанку. Нині зображений вчений Володимир Вернадський, а на задньому боці – президія Національної академії наук України. За словами голови Нацбанку Якова Смолія, в обіг 1000-гривневу купюру введуть з 25 жовтня. Завдяки змінам, які сьогодні презентуємо, середня кількість монет на одного українця зменшиться майже вдвічі, а банкнот – майже на третину. Як наслідок, готівкові розрахунки та заощадження стануть простішими. Причина друга – економічна доцільність. З огляду на зростання рівня доходів і цін, в українців вже фактично відпала потреба в дрібних монетах і натомість з'явилася потреба в банкноті вищого номіналу, ніж 500 гривень. Сьогодні спливає час, відведений Росією для звільнення українських моряків, захоплених біля Керченської протоки. Міжнародний трибунал ООН з морського права дав країні місяць на виконання свого рішення. Втім, як каже керівник групи адвокатів військовополонених Микола Полозов, вони готові, що Росія свої зобов'язання не виконає. Тож, наречена одного з моряків полетіла до Москви, щоб одружитися в слідчому ізоляторі. Більше розкаже наша колега з ЮА-1 Олена Блізнякова. Тетяна Шевченко до одеського аеропорту прибуває вночі. Саме з нього починається її шлях до Москви на власне весілля. Тетяна – наречена Віктора Безпальченка. Він один з 24 українських моряків, яких Росія захопила в полон торік у листопаді.
Це дуже важко. Ми дуже довго добивалися згоди слідчого, щоб він дав дозвіл на проведення реєстрації. Місяців 5, напевно, після першого суду в січні. Тоді ми виявили бажання взяти шлюб. Це відбудеться в СІЗО. Приїде працівник РАЦУ на 10 ранку і, в принципі, пройде церемонія. За міжнародними документами шлюб в Україні дійсний. Ніяких проблем у нас не буде. Церемонія відбудеться завтра в московському СІЗО Лефортово. Щоправда, за рішенням Міжнародного трибуналу ООН з морського права, сьогодні російська сторона має останній день, щоб відпустити всіх військовополонених. Адвокат Микола Полозов каже, бранці готові до того, що країна-агресор своїх зобов'язань не виконає. На цей час усі 24 військовополонені моряки перебувають у слідчому ізоляторі. Ніяких сигналів з боку слідства чи інших представників російської влади щодо виконання рішення трибуналу нам не надходили. Крім того, щодо деяких моряків тривають слідчі дії. Зауважую, на додаткові санкції за невиконання рішення не очікує, особливо після того, як Росію повернули до ПАРЄ. Ось що каже речниця українського МЗС Катерина Зеленко. Наші посли в ключових столицях проводять зустрічі з тим, щоб виробити спільні кроки для того, щоб продемонструвати, що тиск буде посилюватись, і що ми робимо все для того, щоб одного дня цей тягар відповідальності став для Росії непідйомним. Ми будемо використовувати майданчики на міжнародних організаціях, в постійній раді ОБСЄ, в Раді Європи поки що, і працювати з нашими європейськими партнерами, ну і, звичайно, Організацією Об'єднаних Націй. Нагадаю, три українські кораблі – катери «Бердянськ», «Нікополь» та «Буксир» «Яникапу». Російські силовики обстріляли та захопили 25 листопада минулого року в районі Карченської протоки. У полон потрапили 24 українські моряки, троє були поранені. Зараз усіх тримають у московському СІЗО Лефортово і звинувачують у незаконному перетині кордону. Самі бранці назвали себе військовополоненими. Миколаївські піротехніки знищили 7 вибухонебезпечних предметів. 4 артилерійські снаряди калібром 76 мм та мінометну міну 81-го калібру знайшли жителі села Добре, що в Баштанському районі під час пошуку металобрухту. Викликали рятувальників. Піротехнічним розрахунком під час обстеження місця вибухотехніки знайшли ще 2 артснаряди калібром 50 та 152 мм. Знахідки підірвали. На цьому наш випуск завершено. Гарного вечора!